Бабине літо – так в народі здавна називали останні теплі дні перед мрячним передзим'ям. Наші предки помітили, його початок припадає на свято Семена Стопника, що відзначають 14 вересня за новим стилем. Ще його називають літопроводцем. З цього моменту розпочинались вечорниці, адже до Семена українці завершували всі торговельні та господарські справи, засипали засіки і готувались до довгої зими. Люди назвали цю пору бабиним літом через те, що порівнювали її з жінкою на схилі років, кажуть етнографи. Вона ще дарує оточуючим своє тепло, але вже не в змозі привести на світ нове життя. Коли сива жінка, коли бабуся сива, в неї сиве волосся. А коли в природі сиве павутиння, ну воно може нам нагадувати оте бабине літо, оте павутиння, сиве, бо сивина – це і мудрість, і вік. І, звичайно, старість. Саме головне – це було зібрати врожай для вирощення, яку доклали дуже багато зусиль. І коли це все було зібрано, коли все було попорено, коли часто казали, що урожай не той, що на полі, той, що в коморі. Тобто його треба було зібрати і надійно зберегти. Та через глобальну зміну кліматичних умов сучасні українці зустрічають бабине літо дещо пізніше. Попри дати на календарі, осінь на Вінниччині ще не наступила, констатують синоптики. Не тривали зниження температур в першій половині вересня. Її початком не стало, що є не надто сприятливою для аграріїв обставиною. Наступає пора оптимальних строків посіву озимини, озимої пшениці, жита, ячменю. Я не говорю за ріпак, які строки вже пройшли і його майже вже засіяли, а озимі пшениця, жито, вони повинні бути засіяні в цей період, вже початок сівби, а вологи в ґрунті немає. Можна сказати, що лише окремі площі, на яких можна отримати повноцінні сходи. Натомість городяни можливості зайвий раз погрітись під сонечком тільки радіють. Сподіваються, осіння мряка затримається десь по дорозі. Настрій чудовий, бабине літо я дуже полюбляю. Особливо я полюбляю цю пору року, тому що в мене восени день народження. І взагалі полюбляю збирати з дитиною жовтенькі листочки. На вихідних планую піти в парк імені Горького і саме зібрати чудовий букет з жовтих листочків. Це чудна перегода. Саме, що не є найкраще. Все є. Фрукти, овочі, хороше настроєння, не так жарко. Ну і життя продовжується. Бабине літо – це, скоріше, особливий стан душі і природи, аніж пора року, жартують синоптики. Цьогоріч на Вінниччині на нього чекають не раніше жовтня, а то й листопада. Віщуни погоди запевняють, до кінця вересня в області буде сухо і доволі тепло.